Іван Драч. Ніж у сонці. Хто я? Куди моя дорога? І чи моя тривога проросла? От сивої печалі козирога в глибке болото рідного села. Я переклятий ворогом не тричі, рубцями ран закутана душа, дивлюся зоря в мерехтливі вічі. Оранжеве шептання поспішай. Сковороду зустрів я у трамваї. Блукає він по світу 200 літ. Смушеву скинув і мене питає, чи можу сонцю передати привіт. Шепоче він: ти відлітаєш, сину. На лобі в тебе знак неправоти. Щоб корабель не став за домовину, бери благословення і лети. Іди по світу, в серце йти людське ти. Питаю нього дозволу і права. Бо якорі космічної ракети вросли в народ навічно, аж ржаво. Свій білий плащ накинув я на плечі, і сонячне кашне, і дихав мудрістю і сподіванням вечір, і поїзд мчав мене.